Найбільша національна мережа АТБ динамічно розвивається. Стрімко збільшується товарообіг, регулярно в наших містах з'являються нові дискаунтери лідера вітчизняної торгової галузі. І приходячи в будь-який з регіонів, компанія активно підключається до різного роду свят, соціальних проєктів, флешмобів. 25 червня відзначають нове свято – День моряка. За вже сформованою традицією приєднується до святкування і компанія АТБ Маркет. АТБ – торговая сеть, которой доверяют более чем 3,5 миллионов украинцев по всей стране. В знак уважения к тяжкому труду более 1,5 миллионов людей, связавших свою жизнь с морским флотом, компания уже третий год подряд проводит тематический морской флешмоб. АТБ шанує культурні традиції і регіональні особливості кожного з куточків України. Всіляко сприяє обміну і знайомству з його багатою культурною спадщиною. АТБ – крупніший, во многом совершенно унікальний український дискаунтер, оснований на європейському опыті, современним підходом к контролю качества продукції, обслуживання покупателей. Компанія успішно работает на українському ринку ритейла уже более 25 лет, занимает лидирующие позиции в отрасли по многим показателям, постоянно покоряет новые регионы. За минулий рік з'явились 80 нових супермаркетів в мережі. У першому кварталі поточного року в Україні відкрились 28 нових магазинів АТБ. Південний Приморський регіон корпорація АТБ активно освоює ще з 2013 року. Станом на сьогодні в південних областях країни відкриті 111 супермаркетів мережі. Создавая отличное праздничное настроение в День моряка, торговая сеть АТБ продолжает следовать одному из своих главных принципов – объединять украинцев, сохраняя при этом культурные традиции и индивидуальные особенности каждого из регионов. Поздравляю! Олександра Супрун, Олег Хусейнов, МСН.